От для чого вік точно не має значення, так це для кіно, бо з часом фільми стають легендами. Український радянський фільм «За двома зайцями» – безперечний шедевр. Цьогоріч йому 60 років, і вже кілька поколінь українців розбирають його на цитати. Пам'ятник Голохвастову та Пронці – знакове місце для киян. А за кадрами фільму можна вивчати історію столиці. І мало хто знає, що спершу зайців взагалі вважали провалом і планували показувати хіба в районних клубах та на заводах. Як знімали кінокласику? Чому спершу актори говорили українською, а далі ролі переозвучили? Як сьогодні живе Химка Таїсія Литвиненко? Про все розкажуть Богдан Вербицький та Христина Гашенко. Фільм, який став класикою. Не будемо казати старий, тому що він вічно молодий. Бо він не лише на екрані, а ще частіше на вустах. Цитати з нього легендарні. Так подавайте то вино, бо я вже його грела. Дайте я його за горло подержу. Відомі комедії «За двома зайцями» 60. Як знімали класику, ми поговорили з тими, хто сам бачив створення шедевру. Це все було просто от переді мною 20 метрів від мого дому. Та з легендарною Химкою. Я зустрітила тітку Секлету, так вона просила передати вам Броня Прокоповна, що ви падлюка. Настільки насична була робота, що там цінувалася кожна секунда. Чому фільм і досі популярний, де і як знімали його сцени, і чому стрічку спочатку називали провальною? Колись це був Дарницький клуб залізничників, ну а зараз просто Палац культури Дарниця. Типова будівля сталінського ампіру, високі колони, ліпнина, стелі. Тоді звичайний клуб в спальному районі та ще й на околиці міста, в якому і відбулася прем'єра фільму. Але чому тут, а не в будинку кіно, наприклад? Все через другу категорію фільму. Тобто стрічку вважали невдачею, так вирішило тодішнє Держкіно. І кількість копій була дуже обмеженою. Та у глядачів була своя думка. І знайти зайвий квиточок на фільм було дуже важко. Це картина для розваги. І вона одразу передбачалася для показу у місцевій аудиторії, тобто тільки в Україні. Тому в першій версії всі персонажі говорили українською мовою, але потім фільм вирішили переозвучити. Її затребували на всесоюзний екран. І тоді її гарячково продублювали російською мовою. І там видно, що не співпадіння іноді є. До речі, українську копію знайшли випадково кілька років тому на Маріупольській районній базі кінопрокату. Що в українській, що в російській версії, фільм та його персонажі колориту не втрачають, а музику під час титрів впізнає кожен. В цьому все життя і весь наш резонт. Вулиця Кожум'яцька, звідси і починає свій шлях Голохвастов. Колись тут був такий собі центр ремесла Києва, звідси і назва. Тільки уявіть, замість цих будинків тут були кузні та гончарні кола. Всю стрічку знімали у столиці. Аби передати вуличний антураж Києва початку 20-го століття, і зусиль багато не потрібно було. Бо на Андріївському узвозі реконструкції тоді не проводили. Поділ теж залишився автентичним. Знімали якраз сцену, коли цей офіцер потрапляє, значить, чоботом у вікно напівпідвального приміщення у гостинному дворі. Це все було просто от переді мною 20 метрів від мого дому. Я почав зависати на цьому знімальному майданчику. Вид змінився, правда? І Поділ вже не такий, і переправ через Дніпро додалося, а лівий берег вже давним-давно не ліс. Там, на Володимирській гірці, Голохвастові зустрів своїх візаві, тож за одяг довелось відповідати. О, який у вас костюм! Із заграничного матеріалу. Насправді ж весь одяг був із матеріалу вітчизняного. Хоча костюми Голохвастова та сукні Броні Прокопівни цілком відповідають європейським модам початку минулого століття. Але за задумом головного режисера, фільм мав стати сатирою на тогочасних стилях. Одяг та стиль героїв повністю контролювала одна з найвідоміших радянських художниць по костюмах – Лідія Байкова. У неї тут-от були перекинуті жилетки для того, щоб, якщо треба, поміняти йому жилетку. Це зараз не дуже видно. Весь час він їх там змінює. Не той цвіт і вже проіграв. Симпатії нету. А от до героїв фільму вона була. І неважливо, позитивний він чи ні, кожен глядач в кожному образі знаходить себе. І цитати з фільму пішли в народ, а героям навіть пам'ятник поставили. Оце відчуття діалекту, київська атмосфера, подолу. Це все не просто зіграти. Так любите. Тобто, говорю вам, кипяток.
Цю сцену й вирішили уковічити пам'ятником на Андріївському узвозі. Бо тут відзняли найбільше епізодів – ринок, проїзди на конях, прогулянки Голохвастого з друзями, ну і, звісно, сцени біля Андріївської церкви. Їх найбільше. Хіпка! Га! Не гавкай! А я не гавкаю, а гавкаю. А ще вона несла вогонь, затягувала корсет та підігрівала шампанське. Харизматична, весела та водночас тендітна Химка теж стала улюбленицею публіки. Акторка Таїсія Литвиненко роль цю обрала у режисера Іванова сама. А Хіміон? Хорошо, значить все, завтра я жду вас на зйомках. Відбувалися вони, згадує Таїсія Йосипівна, стрімко та натхненно. Актори та режисери імпровізували на знімальному майданчику. Хоча самій пані Таїсії було складно. Буквально перед зйомками її дитина потрапила до лікарні, бо сильно покусала собака. А серце моє обливалося слізьми, тому що дитина моя була дуже покусана за голову. Собака схопила його і була трепанація черепа. Я дуже переживала, я зі слізьми весь час була в кадрі. Зі сльозами на очах була і виконавиця головної ролі Маргарита Криницина. Все через постійні сварки з режисером. Та й на головну роль актриса потрапила випадково. Іванов не хотів знімати Криницину. І так до останнього моменту, поки йшли кінопроби, шукали актрис. І тут раптом йде він студією, а вона до чоловіка щось забігла. Але перед цим вона була у стоматолога. І стоматолог вирвав їй зуба. Прямо отут. Тож Криницина візуально ідеально вписалася у сценарій фільму та типаж про Дніпрокоповний. Хоча сама акторка мріяла грати драматичні ролі. І навіть у цій стрічці їй це вдалося. Коли вона каже «Я вас любила», а ви насміялися над моїм коханням. Я плачу в цей момент, я не сміюсь, тому що цей момент дуже драматичний і глибокий. Сумніви у режисера Іванова були щодо Борисова, але актор все довів на знімальному майданчику. Харизма та експресійність Голохвостого – еталон водевілю. І зовнішність Борисова, і те, що він російськомовний актор, і такий, знаєте, але він прекрасний пластичний малюнок вибудував. Який оцінили глядачі, але не чиновники. І це стало особистою трагедією актора Борисова. Після цієї ролі він розраховував на звання народного артиста, але... І не дали йому звання. Він дуже розсердився, виїхав в Ленінград. 86-річна Таїсія Йосипівна – жива легенда картини «За двома зайцями». Чи буде святкувати 60-річчя легендарної стрічки, поки не знає. На попередню круглу дату акторів не покликали. Подумали, що всі померли. Ну, не покликали добре. Ну, щоб сказати, що всі умерли. Всі вже умерли, всіх вже нікого нет. А ви поцікавили, що я ще жива, ось я є. «За двома зайцями» – більше, ніж просто фільм. Це про культуру, про ментальність і про минуле українців. Стрічка, яка 60 років поспіль дарує нам усмішку. Банжур! Пошли, друзі! Богдан Вербицький, Христина Гашенко, Максим Чеблін, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».